17 жовтня 2017 року невелика частина народу України повстала на захист своїх конституційних прав та свобод. На площі біля Верховної Ради України, на вулиці Грушевського, зібралися ті, хто не хотів боятися, ті, хто хотів збудувати європейську державу. Второе, снять недоторканность с депутатов, чтобы они не могли издеваться над людьми и прятаться здесь. Розенблат тот же самый, обворовал полстраны и хитрит перед по телебачению. И третье, мы хотим, чтобы изменилось выборное законодательство, потому что массово подкупают олигархии людей, искажают извинения громадян. И самое главное, бескарно взрываются склады, абсолютно нормально для них разворачивается военный бюджет. Все здесь объединены одной целью. Мы хотим жить в нормальной, счастливой, законной стране. Якщо погано знаєте закон, якщо погано знаєте закон, його порушуєте. Це покарання. Ви зобов'язані представлятися як поліція. Ні, ви можете послухати ще раз уважно. Ви знаходитесь при виконанні службових обов'язків. Ви зобов'язані представитись, хто ви такі і яка вас посада. Коли вам представляються, я в тому числі. При сприянні руха нових сіл Михайла Саакашвілі та справжніх народних депутатів Семена Семенченко та Єгора Соболєва ми стали будувати наш Майдан реформ. Але владу, а точніше режим ненародної влади, це не влаштовувало. Та цей режим застосував силу. Ціла орда поліції, загонів спеціального призначення з інших міст України та молодих хлопаків Національної гвардії України за зарплатню з нашої кишені, патрульна поліція та навіть пожежники використовувались як карательні загони. Попри офіційні заяви державних посадовців силових структур Кріщенка. Це заявлена акція, згідно Конституції, люди можуть збиратися і проводити мирні акції в мирний спосіб. Такий спосіб вони надали заявку, що буде встановлені палатки. Газом труїть. Так, так. Луценко. Або ви за той пакет кривавих зелених купюр станете вбивцями власної країни і своїх людей, або залишитеся українцями. Бо ці люди на Майдані стоять за вас, хлопці, за ваші зарплати, за ваші квартири, за ваше майбутнє. А ті суки, які вас кинули сюди, які видали вам залізні кульки стріляти в людей, які видали вам автомати Калашникова, ці люди ніколи вас не згадають. Я це точно знаю. Тоді Беркут в рік затримував понад 1000 озброєних злочинців, а не мирних громадян, заручників режиму. Солдати, бійці, кого ви захищаєте? Подивіться на товстошопих генералів, які сховалися за вашими спинами. Подивіться, як вони живуть. Міліція, ви ж дома їсте те саме, що й ми, картоплю і макарони, а не червону ікру. Кого ви захищаєте? Банду, яка вже не знає, що ще вкрасти в Україні. Та Антона Геращенка. Значит, уважаемые радиослушатели, да. Уважаемые ведущие, я хочу вам сказать, что давайте не путать, где Фома, где Ерема. Условиями для визовой либерализации с Европейским Союзом является принятие пакета законов по борьбе с коррупцией и по вопросам уточнения миграционной политики. Мы же стремимся в Европу. Извините, давайте тогда делать как в Европе. Давайте защищать права всех. Щодо верховенства права та свобод громадян, нас постійно оточувала небезпека. Заборона проносити у наметове містечко їжу, ковдри, дрова, принизливі обшуки на вході та образи зі сторон силовиків. Коли ми заявили про мирну акцію на Майдані Незалежності, його оточувала орда поліції та силовиків.
Також хочу завітати, запросити всі опозиційні сили, правильно опозиційні сили, рух нових сил, можливо, рух справедливості. Можливо, Артем Семенихін з його командою, який приїхав до Києва, знаю точно. До нас долучайтеся, підтримуйте нас посиленням, бо нам сьогодні потрібна ваша допомога. І тільки разом ми зможемо здолати цю путінську або чуму, або цей режим Порошенка. Тому разом ми сила, давайте до нас, разом ми зможемо зробити те, що не змогли зробити у 14-му році. Слава Україні! Героям слава! Коли приїхала громада закарпатського міста Тячева, нам влаштували розгін, побиття та арешти. В той же час ненародний режим фальсифікував та штампував карні справи та обшуки проти активістів руха визволення Анатолія Виногородського, Олександра Новікова, Леоніда Литвиненка, Миколи Чудовського, навіть без їх присутності вдома. Ми – народ України. Ми – добровольці. Ми – волонтери. Ми – майданівці. Ми – нація. Я – Ембер, медик-волонтер для військових на Сході. Це Лілія Сулейманова, волонтер. Це Михайло Саакашвілі, двічі президент Грузії, ідейний натхненник реформ в Україні. Дмитро Галасій, програміст, помер від надмірного навантаження на метового життя. Семен Семенченко, народний депутат України, засновник та почесний командир батальйону «Донбас». Петро Рух, поет, учасник бойових дій. Єгор Соболєв, журналіст, народний депутат України. Отець Василь, священник. Дмитро Гутман, майданівець, журналіст, учасник бойових дій. Андрій Пастушенко, друг Сивий, командир добровольчого загону, учасник бойових дій. Друг Катана, учасник бойових дій. Павло Реутов, козак. Олег Броварський, козак. Василь Любарець, активіст. Євген Ювакаєв, активіст. Анатолій Виногородський, друг Гал. Юрій Дикий, дядька Заза, Юрко Заболотний, Євген Лук'янцев, Ігор Терещенко, Вано Надірадзе. Чому я віжу, проїжджаю по Києву, огромні підборди, де волонтери збирають на підбор деньги, на армію, на допомогу по сім'ям, в яких є погибші наші. З метою привертання уваги злочинної влади та проведення актів громадської непокори, ми стали збиратися на марші проти корупції і проти війни, а також за проведення справжніх народних реформ проти олігархату. В січні 2018 року загинули 20 українських воїнів. Я хочу хвилинкою мовчання, щоб ми вшанували їх пам'ять. Місцем збору, місцем народного волевиявлення був Майдан Незалежності, як в 2013-2014 роках. Ну, долучайтесь до активності, до громадських ініціатив. Не сидіть вдома, бо якщо ви це не зробить ніхто. Ні я, ні батальйон «Донбас», ні Семен Семенченко, ні Михайло Саакашвілі. Тільки разом ми зможемо це зробити. Кожний наш марш, кожний наш мирний протест призводить до того, що нас стає більше, більше і більше. Сьогодні повстала вся Україна. Але боягузлива влада постійно чинила спротив. Замінування, заборону проведення маршів, блокування Майдану, нищення обладнання, викрадання та арешти активістів. Прийшов той день, коли влада та Беркута
показали своє звіряче обличчя. Ну що, друзі, доброго ранку. Сьогодні 3 березня, 7 ранку, і табір знову очікування штурму. Отримав ухвалу суду на обшук, саме на обшук наметового містечка, вони, прикриваючись Національною гвардією, водометами та шоломами без номерів, вночі, 3 березня, атакували Майдан Реформ. В четвер однозначно сказали про те, що ми готові зняти табір, якщо буде прийнятий закон про антикорупційний суд. Прийнятий реально в тому вигляді, в якому він потрібний державі. Не в тому вигляді, в який його хоче кастрирувати Порошенка, щоб самому призначати антикорупційних суддів головному корупціонеру країни. Ось зараз правоохоронців ми ще не бачимо. Пане Ігоре, скажете два слова? Доброго ранку. Ми переможемо. Давайте виходьте, з киями виходьте, Україна в небезпеці. Ви ж всі знаєте, ми оточені з усіх боків цією Національною гвардією, за якою ви так голосували. Ви так хотіли мати Національну гвардію. Президент підняв її під себе, і тепер вони йдуть не з народом, а проти народу. Виходьте, виходьте, як це ви робили на Майдані. На вулиці температура мінус 20, озброєні до зубів. Ненавидячи усе свободолюбиве, вони під керівництвом полковника Крищенко били усіх підряд. За свободу, як тільки що сказали, треба боротися. А оскільки ворог наш зараз нас оточує, то будемо боротися, як на минулому Майдані. Дякуємо, друже. Дякуємо. Ветеранів АТО, жінок з медичного намета, майданівців, народних депутатів, усіх підряд, кійками. Претензії тільки до тих, хто посилає їх в цю ранкову атаку, День письменника. Я нагадаю, що сьогодні День письменника України. Це день тих, хто читає книжки, хто їх пише. Ну, бачите, історія сама пише. Точніше, ми сьогодні пишемо історію України. Сьогодні ми пишемо історію України. Перед атакою вони намагаються загасити покришки. Це дуже прикро. І це дуже небезпечно насправді. Небезпечно і для нас, і для країни. І для... Це не було нікому сладкого. Ні вам, ні нам. І для майбутнього, для наших дітей, яким жити належить в країні, яка буде називатися Росія-2, в якій не буде перспектив, не буде майбутнього. Бо в корупційній країні майбутнього у людей немає. Є тільки вертикаль влади, яка краде. Добре, сидить на ресурсах. Тернопіль, вставай! Бовщів, залізчики! Чортів, Тернопіль, Бовщів! Гаяжани, вставайте, на допомогу! Афганці, атошники, давайте! Київ небезпечний! Да, всі ми в небезпеці. Дякуємо, друже. З нами. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Свято такое. Все правильно. За вільну і щасливу Україну. Нападіння! Так, за мною! Так. Йдемо туди. З боку вулиці Інститутської. Вітер, Джексон! Почався напад. Все це дуже нагадує. А головне, знаєте, в чому проблема? В тому, що як це було у перші дні на Майдані, людям, які знаходяться в цьому наметовому таборі, не залишили шляхів відступу. Тут відступати ніхто особливо і не хоче. Увага, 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 справа! Ходим, командує. Алло, Чекс! Відходимо! Так, вони пішли в наступ. Це можемо заповнити?
скрізь. Єбать! Вони такі народні. Давай, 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 давай. Стоїть Єгор Соболєв. Народний депутат України. Вже обходять! Ось ззаду. Слава Україні! Так, вони стой, наступають. Стой, проходи, стой. Проходи, проходи, проходи. Обережно, ззаді! Так, я атаку. Так, обережно. Йобана в рот. Да. Оце штурм. Сука. Ваші, ваші, ваші. Ваші. Штурм скрізь. Іде спротив. Там теж йдуть. Нас оточили, нас саме загнали в кільце. Шляхів для виступу немає. Шляхів для відступу не дали. Балу! Це нормальна тактика. Ментів. Балу! Мусарів Беркуту. Яку вони використовували на Майдані в перші дні. Йдуть з тої сторони! З усіх боків. Тобто... здавили з усіх боків. Відступати нема куди. Слухайте, що вони роблять? Це взагалі... це якась... Активістів було заарештовано, наметове містечко та особисте майно розграбовано, національні прапори розтоптано, а надію нації на реформи просто знищено. Це зробила наша влада. Це дозволили наші народні обранці. Вже за це ми воювали на Майдані та на сході України.